Даріш, привіт. Привіт. Друзі, знайомимо вас з Дарішою, тому що ми сьогодні показуємо українських артистів і говоримо якраз про зміну цих творчих еліт. Якраз Даріша – це якраз представниця нового українського шоу-бізнесу. Скільки років тобі? 16. 16 років. Тобі можна сюди без батьків вже на такі? Так. Це такий жарт, добре, я розумію, що можна. Насправді, Даріша, ви певно, що чули пісню, яка стала суперхітом в TikTok «Під Вінницьким дощем». Можеш шматочок заспівати? Так. Давай. Ми цілувалися під Вінницьким дощем. Тобі було 17, а мені не було ще. Дощ пройшов і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло. Клас, дякую. Слухай, супер. Але знаєте, в чому суть? Я думаю, що ви побачили, що цей хіт, він отримав популярність в TikTok завдяки тому, що його співали військові. Так. Як це сталося? Чому? Тому що це ж пісня, ніби її співає дівчина, і вона від жіночого, але співають її хлопці на передовій зі зброєю. Як це сталося? Розкажи. Так, все розпочалось з цього відео в TikTok військових в цьому мікроавтобусі, який ось тут у мене є на футболці. Ось це вони хлопці посередині. Так. Цілувалися під Вінницьким дощем. Тобі було 17, а мені не було ще. Це відео набрало понад 1 мільйон переглядів, і саме з того моменту пісня «Під Вінницьким дощем» набрала шалених обертів. Потім військові її підхопили і створили цілий тренд в TikTok, повний флешмоб. Тобто я бачила не десятки, а прям сотні відео. І ми, коли робили цю футболку, я просто думала, а чи є можливість помістити усіх хлопців на цій футболці, тому що там величезна кількість цих відео. І мені настільки приємно, що ця пісня, вона стала для них, не знаю, такою якоюсь частинкою щастя і радості, враховуючи те, де вони знаходяться і що вони проживають кожну хвилину. Я ось цих 15 секунд цього тіктоку, я бачу щасливі очі і радісні емоції. І ось це, напевно, найбільше щастя для мене бачити, що моя пісня дарує для них такі приємні емоції. А чому, як ти думаєш, чому вона так зачепила військових? Це ж там, знаєш, пісня там не про, типу, там, про рідний дім, там, тобто це пісня там дівчинки, яка співає про своє кохання. Але вона так зайшла саме от хлопцям зі зброєю. Ну, на мою думку, вони просто пригадують свій підлітковий вік і своє перше кохання, свої перші поцілунки і перші почуття. І, можливо, тому воно так відгукнулося в їхньому серці. Так, це дійсно круто. А я, до речі, ти мені поясни, я просто чув ще таку рок-версію, де вона так прям рок-н-рол, і якраз хлопці під нею робили. Це, я так розумію, це якийсь кавер, чи це оригінал от якраз звучав? Тобто оригінал вже був такою рок-варіацією. Ти вже співала перед військовими цю пісню? Перед військовими ще не співала, але розумію, дуже хочу. Давай поясню. Я так розумію, що тобі не можна їздити, тому що ти ще все-таки неповнолітня, тобі не можна їздити з концертами. На жаль, так. Туди, але я так розумію, ти хотіла. Але я дуже хотіла б, так. Це, слухай, це дуже круто. Ти зараз відчуваєш, що відбувається така зміна поколінь в шоу-бізнесі? Тому що от сьогодні величезна кількість молодих артистів, я там за лаштунками походив, я розумію, так, прикольно, я там цих не знаю. От що зараз відбувається в шоу-бізнесі? Як ти це по собі відчуваєш? Ну, однозначно відбуваються кардинальні зміни, тому що за останні 2 роки з'явилась дійсно велика кількість нових крутезних україномовних артистів. І я безмежно щаслива, що нове покоління, воно наступає. І у нас дійсно купа крутезних артистів. І мої друзі, вони теж починають створювати багато україномовних пісень, вони починають продвигатися на цей творчий український олімп, тому що раніше у нас все-таки була класика. Я зростала на Тіні Кароль, Наталі Могилевській, потім Діма Монатік, до якої я потрапила в команду. А зараз ось вже нове покоління – це мої однолітки, які починають творити і створювати новий якісний український продукт. Клас, дякую тобі. Впевнений, що ми почуємо тебе ще не раз. Так, згодом. Дякую вам.